Студійник Drake Avios продовжує бити рекорди і 10-й тиждень очолює чарт Billboard. Для тих, кому не пощастило придбати делюкс-версію платівки, артист вирішив зробити приємний подарунок. Він виклав у мережу бонус-трек «My Side», і тепер кожен може прослухати його безкоштовно. А вже незабаром Drake, ймовірно, порадує новою роботою, ще й дуетною. Про білявку, з якою зірка проводить час у студії, та нову стару композицію від Енріке Іглесіаса поговоримо далі. Особисте життя Іггі Азалії наразі під пильною увагою журналістів. Розставання з Ніком Янгом перетворилось на ряд брудних скандалів. Численні зради, вагітність колишньої спортсмена. Тож Іггі не залишилось нічого іншого, як втекти подалі від надокучливих папараці та зануритись у творчість. Але робити це на самоті дівчині, вочевидь, не дуже сподобалось, і вона задумала новий дует. Ну а хто може бути кращим колаборатором, ніж артист, який вже 10 тижнів поспіль очолює світові хіт-паради? За даними наших західних колег, Азалія створює нову композицію спільно із Дрейком. Скоріш за все, трек увійде до багатостраждальної платівки Іггі «Digital Distortion», реліз якої відкладався уже декілька разів. А от чи підкріплять пісню власним відеорядом, поки невідомо. Та в будь-якому разі Азалія не сумнівається у своїй зовнішності, а ще з гордістю розповідає, як саме їй вдається так виглядати. На своїй сторінці зірка розмістила знімок із пластичним хірургом та підпис «Завдяки цій людині у мене такі чудові жваві груди». Зазначимо, співачка ніколи не приховувала, що зробила декілька операцій із корекції носа та грудей. А тепер переходимо до Енріке Іглесіаса, якому теж закортіло створити дует. Для цього іспанець об'єднав зусилля зі співачкою Тінаше, добре відомою меломанам за колаборацією із Крісом Брауном «Плеї». От тільки на розсуд публіки Енріке і Тінаше представили не оригінальну композицію, а англомовну версію «Дуель Ель Коразон». У такий спосіб артист планує підкорити не тільки європейський, а й американський музичний ринок. Наразі «Дуель Ель Коразон» займає лідируючі позиції у чарті Billboard, але виключно у розділі латиноамериканської музики. Нагадаємо, таку ж участь мала композиція «Байландо», яку Іглесіас представив у 2014-му.